Слава Україні, друзі! Зараз подивимося там, як у вас неділя сьогодні. Всі відпочивають, хто чим зайнятий. Ми зайняті розбудовою, зайняті постійно працею, яка, дасть Бог, іде на користь якби української національної армії і на користь українського народу і суспільства. Що я хочу сказати цією назвою, якою я назвав цей етер, що ВР – це лото Москви. І що це означає? Що це значить? Що це означає? Дивіться, вже скільки років, проходять такі собі вибори, постійно перед виборами всі дуже-дуже переживають, хто ж у нас буде новий і хто ж у нас буде цей. Создаються такі театральні місця такого собі надзору, всі наблюдають за цим і звертають увагу на це. І всі загалом суспільство акцентує свою увагу на вибори. Хто ж у нас буде новий президент? Цікава тема. Цікаво, що свідомість людей і в ЗМІ всі загалом починають агітувати, пропагандувати і звертати увагу на це. І суспільство, це як, знаєте, всім накидується щось таке одне, і всі зганяються в одне місце, і всі думають однаково, і всі дивляться це в кінотеатрі чи в театрі одну дію, яку вже звикли, як народилися кожен раз, кожен рік, кожен там 5 років постійно дивитися. Що це значить? Це значить, втручання називається в свідомість людини і маніпуляція людиною. Це якби така є, ну, такий злочин. Це особо тяжкий злочин. Так роблять в гральних закладах. В гральних закладах беруться, сидить людина, їй приносять пиво, щоб вона не виходила і не бачила, чи день, чи ніч. Тому що в гральних закладах, вітаю, друзі, всіх, є такі там нема окон, там нема в гральних закладах розуміння про те, день на вулиці чи ніч. Там все закупорено, все закрито, нема там вікон. Там постійно одна та сама конкретна ситуація зберігається, цей простір. І для того, щоб ви не розуміли це зробили. І для того, щоб вас нічого не відвлікало, там ковролінчик постеляний. По ньому ходять очень так акуратненько, тихесенько. І ви не чуєте, що хтось ззаді проходить чи ще щось. Куріть, будь ласка, куріть тут. Не виходьте на вулицю. Пийте тут, не виходьте на вулицю, тому що ви можете покурити сигарету, вийти на вулицю і бути в шоці. Чекається, вже ніч, мені додому пора. І ага, скільки грошей тільки що я там витратив. Ви можете прийти до тями. І коли ви прийдете до тями, ви вже не повернетесь туди, бо це ви зрозумієте, що ви засиділися, ви зрозумієте, що ви вже задивилися, загралися і вже програли дуже багато. Я хочу вам сказати, друзі, що Україна вже грає в ці гральні заклади вже дуже-дуже багато років. І саме ВР, Верховна Рада, це є такий собі лото-маркет чи нацлотерея, як би не називали. Це є той такий пункт, який маніпулює свідомістю українських громадян, українського суспільства. Звертає увагу на свою московську лотерею, яка крутиться
уже скільки років з часів СССР і тому подібне. Це просто лотерея, розіграш, як поле чудес, чи як би це ви не називали. Як я звертаю увагу на вибори. І так, пішло, вибори, крутиться. І всі вважають, що щось буде нове, буде таке щось цікаве, і вже нарешті щось вирішиться. А нічого, друзі, не вирішується. Україна як була, без з голими кишенями, так і як людина в гральних закладах, так і залишається. Тому що це є звичайна магія, це є втручання в свідомість людини, маніпуляція і грабіж. І оця лотерея, яку крутить нам Москва, що доказує нам на сьогоднішній день по програмному забезпеченню, по всім інтернет-соцмережам, коли ви чуєте, дивитеся український фільм з українським переводом, шукаєте, там віддискуєте його, як тільки-тільки можна знайти. І там з'являється така реклама «Азіму три топора», «Траля-ля-ля-ля». Чисто кацапські, конкретна реклама, яка конкретно, без вашого дозволу, вона з'являється, і конкретно це є свідчення того, що ці всі потоки, інтернет і вся ця мережа, да, це програмне забезпечення, через яке ви дивитеся, воно є проросійське, пов'язано з Москвою. Так само вони нас розігрували раніше і розігрують на сьогоднішній день. Тому, що саме головне я хочу сказати. Зараз, ви коли їдете на машині, ви бачите, Андрій Білецький, новий кандидат, Кошулінський, новий кандидат. Припинимо війну, Вілку, Юлія Тимошенко, Петя Порошенко. І пішло-поїхало, крутиться цей барабан, крутиться цей барабан. І саме цікаве, вже скільки років в Україні, вже ніколи не вибивається ніякий там бонус, чи виграш, чи ще щось. Це все називається шахрайство. Шахрайство Кремля, який влаштував тут свій гральний бізнес і постійно звертає вашу увагу кожен рік, кожні 5 років, постійно в одно і те саме монітор, який розказує вам, так, яка ситуація в Україні. Розказує, брешуть. І ото крутиться, і з цим часом ми програємо все життя. Тому ця система, Верховна Рада на сьогоднішній день, вона є прокремлівським апаратом. Я хочу, щоб ви це все зрозуміли, що це є прокремлівський звичайний апарат з часів СССР, який стоїть і ССР з українців кров висасує, розумієте? Час, гроші, все взагалом висасує з України. І завдяки тому, що ми заакцентовані на це, ми дивимося на це, ми звертаємо увагу, придаємо значення і чекаємо. Чекаємо, як чекають в гральних закладах виграша, а получають, як кажуть ці кацапи, шиш. І таким чином ми маємо чекати ще 5 років, щоб працювати на ці гральні заклади Верховної Ради, оцю лотомаркет на цей, Кремля, і кормити, годувати всією Україною оцей гральний апарат ВР-Лото, Лото-ВР Москви. І вони получають кожен місяць гроші, ділять їх, хто собі на будівлю, хто собі на дачу, хто там сина кудись відправити за кордон, хто куди відпочивають. Люди живуть, вони добралися до кормушки, це їх гральний заклад. Вони, якби у Путіна є людьми-ставленниками, які грабують народ, передають кеш туди, куди потрібно, а собі там залишають своє, і якби така от у них тіньова, тіньовий бізнес. Тому, якщо мені хтось скаже сьогодні, як ти дивишся на Кошулінського, кандидата в президенти, я скажу, а я не граю в гральних закладах Москви.
А хтось мені скаже, а як ти дивишся, як буде Тимошенко чи Порошенко? Я теж вам відповім, я не граю в гральні заклади, я незалежний. А тим більше в ворожих гральних закладах. Я не граю в ігри. Я незалежний. Я не дурачок, я не дебіл. Саме таке, що може там, вон там, коли пишуть в коментарях, що я не дуже українською мовою, там щось там розмовляю. Оце може мій мінус. Але я вам хочу сказати, я не дебіл. Ну, тут я розвинутий, я нормально розумію, коли роблять лохів з людей, і коли їх роздягають і кажуть, я сам із Магадана, денег два чемодана, приїхав з Америки, прилетів на зеленому венике, підходи, підходи. І що ви думаєте виграти там, у таких людей? Що можна виграти у таких людей? На що ви акцентуєте свою увагу? На те, що вже 25 чи скільки вже сотні років просто є, себе вже просто показало, вже виявило себе. Ви не виграєте нічого, не очікуйте нічого, нічого не буде. Це просто міняються фішки, це іменно азімут три топора. Це московська ігра на теренах України. Верховна Рада – це є системний блок Кремля, який стоїть, який маніпулює ЗМІ так само. І все це є проплачене, це просто програмне забезпечення, яке забезпечує українському суспільству на сьогоднішній день касету, картридж, файл, я не знаю, як би це назвати, кожному з дитинства влажує, що так має бути. І ти маєш на це дивитися. Ти не маєш дивитися не світло, не на темряву, не правда, не брехня. Все має бути так, як в гральному закладі. Це є шахрайство. Це є шахрайство. І тому, друзі, я пропоную вам просто вийти трохи, вибачайте, я так скажу, покурити на воздух, подихати свіжим повітрям і подивитися день чи ніч зараз. І подивитися на свої кишені. І зрозуміти, що ви маєте, що ви можете мати, що ви маєте взагалі. І чи стоїть це уваги, цей гральний заклад, це Верховна Рада на сьогоднішній день, щоб можна було казати і ще й визнавати це українським, вообще, українським блоком. Вообще. Це взагалі, це, ну, це є просто шахрайство. І ви, якщо це звертаєте увагу, потім пропонуєте іншим, ви стаєте агітатором кремлівської гри і втягуєте в цю кремлівську гру інших громадян України. Ще більше, що я вам хочу сказати, як націоналіст України. Я хочу вам сказати так, що далі є таке питання, да, в цьому стрімі, так що ж, а що це значить? А я вам хочу сказати, що це значить одне, що всі, як би вони себе не називали націоналістами, якимись там українцями, взагалом, хто грає в кремлівську гру, то є кремлівський, виходить, найманець, якому втлумачили в мозги, іди розказуй українцям, що це є влада. І він пішов і розказує, що то є влада, ото Верховна Рада, то є України влада. Оце він розказує. Оце вже скільки років лотерея ця крутиться, знаєте? І він іде, знаючи це, що це от так є, іде і розказує, що це українське. Це українська Верховна Рада. І розказує, що Генпрокуратура це українська, МВС це українська, СБУ це українське. Це є брехня. Це є гра Кремля, який розігрує вас, і не дає вам дивитися де день, де ніч, постійно акцентує вашу увагу, втручається в вашу свідомість і постійно грабує вас. Це є розіграш, це є шахрайство. І поки ви це не усвідомите, ви ніколи в житті не позбавитесь, ви будете залежними,
Ви будете дивитися і чекати, коли ж щось станеться. А не станеться нікому. Це система. Вона так працює. Не станеться ніколи вам виграшу. Бо ця система, вибачте зараз, налаштована так, щоб ви ніколи в житті не виграли. Ось і все. От і все. Тому всі, хто намагається далі грати, хай грають. Вже скільки років вони грають, вони не бачать, що це гральний заклад Верховна Рада, і ще й гральний заклад Москви. Якщо на сьогоднішній день ви зрозуміли, що це шахрайська дія, що це є шахрай, тоді ми маємо звернути увагу на реальність. А реальність сьогодні, на сьогоднішній день, пропонує нам зібрати термінову альтернативу, а це Український конгрес національний, який вже був зібраний, який вже дає початок і розбудову Української національної армії, яка жива, на свіжому повітрі, знаходиться прозоро перед всіми і на площадці суспільства українського, а не маніпулятивних якихось моментах, там ЗМІ чи олігархічних якихось там пропагандах. Це є українське суспільство, яке чекає вас на повітрі, тих, хто сьогодні ще й в цьому гральному закладі ВР, чи заакцентував увагу, чекає, хто ж кого ж там виберуть. Чекаємо вас всі на повітрі, на свіжому воздусі. І щоб ви вийшли і подивилися, яка погода. І взагалі, що скільки ви вже програли і скільки ви ще будете програвати, якщо ви не вийдете, це все життя, друзі, все життя. Ви будете вважати, що це є вирішальна якась момент для всієї України. Верховна Рада – це є ярмо для України, це є пастка Кремля, це є гральний заклад, програмне забезпечення, механізм для шахрайства, для грабежа українців кожного. Друзі, це саме Верховна Рада спровокувала кровопролиття, саме Верховна Рада, звідти пішло грабіж, війна і тому подібне. І все це лицемірство, все це псевдонаціоналістичні рухи якісь, якогось там Петрухи. Розумієте? Це все є ганьба. І це все влаштовує Кремль. Тому ви маєте зрозуміти одне. Якщо не Конгрес українських націоналістів, якщо не Конгрес європейський, да, який правильно збирає людей України як віче, делегує своїх людей прозоро, а не сп'янілими мозгами і одурманеними, як з грального закладу цього, скільки вже років. Все то маячня, лише Конгрес. Лише Українська національна армія, лише ті, хто доєднюється, ми можемо перемогти і зайти і закидати коктейлями нахрен цей гральний бізнес Путіна на теренах нашої України. Щоб він згорів нахрен і щоб його вже більше ніхто не пригадував. Навіть місце це зборів українців ганебно. Навіть на тому місці це можна влаштувати таке місце ганьби. Там нічого не буде. Не розбудови, нічого. Просто це буде місце ганьби. Туди можна буде приходити всім і дивитися, що тут було скинуто ярмо. Звідси були вигнані, вижжено все. І тут була ганьба. І тут вона була знищена. Іменно таким чином ми маємо українці на чолі з віче з Конгресом, як правильно, народом влади, з владою України, з народом, і з Українською національною армією довести цю справу до кінця, щоб наші діти пригадували те, що їхні батьки вирішили їхню долю, не спокусившись на кусочок там якийсь і пішов грати в цю прокремлівську гру і з тим самим себе вів в оману, дітей своїх вів в оману і свій рід вів в оману. І от такий от якийсь жив, що його і не знає, хто він там жив, той батько. Але щоб ваші діти пригадували вас на цьому місці,
що саме ви вивели, ви, ваше прізвище, ім'я в роду, буде написано, що саме ви відстояли правду та честь, істину. І саме ви були тою перешкодою, щоб це прокляття війшло в рід ваших дітей, щоб вони були в омані і так далі, грали в цей прокремлівський лотомаркет, Верховна Рада. І що означає це, що всі, хто грають, це є волею, друзі, не волею прихильники Кремля. Тому що ти не прихильник Кремля, але ти граєш за його правилами. Ти не розумів цього, але це не відміняє того, що ти не грав за правилами Кремля. Так само і хлопців, яких згубили в котлах, знищила цей лотомаркет, який, ви, я думаю, пригадаєте, що сам Бог буде свідок вам на сьогоднішній день, ці боги і все взагалом, що може бути святим. На сьогоднішній день, коли пішла війна в Україні, більше всього в Україні почало розповсюджуватися гральні заклади. Зараз бабусь там в Борисполі поливають зеленкою якісь там покидьки і типу сумочкою на бік, типу правий двіж. Вони поливають зеленкою їм і укропи, і їхній товар, який вони збирають, отак от потіють, щоб винести трохи, продати, щоб купити собі хліба. Ці покидьки ходять і виганяють бабусь на сьогоднішній день, українських бабусь і дідусів виганяють і кажуть: «Їдіть геть отсюди, ви нелегальні. Ось лотомаркет легальний, нацлотерея легальна. І ми будемо ловити всіх, хто буде проти неї щось робити. І ми будемо ловити всіх, хто буде казати правду». Так вони мислять, це насправді так і є. Це є слуги темряви, це є шахраї, злочинці, яких ми маємо з вами знищити і просто з теренів України зачистити взагалі. Тому, друзі, всі, хто на сьогоднішній день грає в цю гру і слухає цей монітор, який азімут три топора на сьогоднішній день, оце Верховна Рада, це азімут три топора кацапські, які віщають нам, типу вони якби українські, ми проукраїнські, ми ж, ну таке, член партії регіонів, нічого страшного, там Муженко, ну що тут такого, ну це ж Муженко, та він там десь воював, понимаєш? Ага. І там є нормальні, правильно, люди ж ще. Там же ж багато хлопців нормальних там в гральних закладах. Тому давайте всі зайдемо і будемо грати в ці гральні заклади до кінця свого життя. Бо там є ще ж нормальні. Ні. Будемо трошки по-іншому поступати. Правильно як поступати. Це виходити звідти. І всі, хто там є нормальні, будь ласка, виходьте. Будь ласка. У нас є Національний український конгрес. У нас є Українська національна армія. Будь ласка, доєднуємося. Якщо хтось бачить себе в цьому розіграші прокремлівському, що ми додавимося до якоїсь частинки, яка складає цей лотомаркет, Верховну Раду, які там грають за свої преференції, і ми додавимося, як Українська національна армія чи Конгрес, будемо додавлятися до цього. Це ганебно, ми так не можемо робити. Ми не зможемо так робити, тому що ми набагато більше цього лотомаркета. І вже було визнано Конгресом, що вона не є, якби, вона є злочинною, ця структура. Злочинною є МВС, злочинною є ГПУ. Це саме тверезе рішення, яке можна було побачити і почути. Тому саме Конгрес і є тверезий цей мозок, який має право вирішувати долю України. Конгрес із делегатів, яких делегують сьогодні люди, так, які будуть туди їхати, які будуть це дивитись і структуризувати надалі парламент чи ще б, щоб там не було. Але це вже є початок вставання з колін України. І Українська національна армія
на сьогоднішній день є силова структура, яка допомагає і дає також руку Україні для того, щоб піднятися з колін. А ВР, цей лото, розіграш, маніпуляція свідомістю людини прокремлівська. І ой, хто ж там виграє? Друзі, да хто б там не виграв, вам до цього легше не стане. Це гральний заклад Кремля. Якщо ви намагаєтесь там щось отримати, це від вас потрібна лише увага, ваша свідомість, увага, і щоб ви невольно були агітаторами цього грального закладу. Все, ви зачаровані, ви заколдовані Кремлем. Працюйте, роботайте, до побачення. Голосувати, коли треба буде, ми вас позовемо. Все, звертається ваша увага. Відбирається час, ви починаєте дивитися, там десь долучатися і допомагаєте грати в цю гру. Тому, правильно от написала, все, от, кажеш, прийшов кінець брехні. Ось, коли приходить кінець брехні, тоді починається початок правди, розумієте? І це вже є сам початок правди, цей росточок, це і є спасіння України на сьогоднішній день. І ніяких компромісів, ніяких толерантності до брехні ми не маємо. І це вже є дуже добре. Тому давайте всі, хто ще грає в ці гральні заклади, я призиваю вас виходити і подихати повітрям свіжим, зрозуміти, яка погода, зрозуміти, зробити висновки, аналізи свої і долучатися до розбудови Української національної армії і до підготовки до другого Національного українського конгресу, який, дасть Бог, відбудеться в лютому місяці. Ми всіх чекаємо, свідомих громадян, відповідальних громадян, які дійсно бажають і прагнуть в Україні навести лад. Не навести лад, знаєте, тут злочинно вже воно розігрує, вже воно, таке вже, бачите, а що робити? Треба йти, і що ж там? Ні, такі нам не потрібно. Це є люди, які є співучасники, слабкодухи, які практично грають на руку Кремлю і його апарату. Вони зазивають людей в оману. Ні. Саме це є злочин, і ми з ним не маємо нічого спільного. Що Верховна Рада? Це є прокремлівський апарат на теренах України, який нас вводить оман уже скільки років. Все. До побачення, Верховна Рада. Конгрес українських націоналістів національний – це є плюс, це є розбудова, це є спасіння, це є народовладдя, повернення конституційного ладу в Україні і законів. Привіт, Конгрес! До побачення, Верховна Рада! Привіт, Конгрес! До побачення, МВС, ГПУ і вся ця срань прокремлівська і наволоч, охранна структура Кремля! Привіт, Українська національна армія! Так має мислити кожен українець. І тоді ми будемо мати Україну, тоді ми будемо мати, і ми вже маємо її, тому що вона починає вже пробиватися скрізь ці каміння і тому подібне. Тому слава Україні, друзі! Не грайте в кремлівських закладах, а розбудовуйте Україну своєю тверезістю, розумом і долучайтесь до лав УНА. Слава Україні, друзі!